Коломийські учні матимуть весняні канікули. Школярі відпочиватимуть із 26 березня по 2 квітня, розповіла начальник управління освіти міської ради Марія Грицан. Пропущений за незаплановані зимові канікули матеріал діти відпрацювали по суботах. Через проведення Євро-2012 в Україні є певні зміни щодо завершення навчального року. Які саме, дивіться далі. Наші діти в Коломиї будуть мати весняні канікули. Ми зробили так, що та програма, яка була пропущена за рахунок того карантину, ми зробили навчання по суботах за ущільненим графіком. Так само був поданий матеріал навчального матеріалу. І діти будуть мати канікули з 26 по 2 квітня. Учні 11-класників завершують його 3 травня. Потім для них є підсумкова атестація до 11 травня. Пізніше ми мали би вручити свідоцтва. Плануємо, може, то у нас вийде на 13 число, зробимо свято випускників у всіх школах. А лінійка, загальношкільна урочиста лінійка і для 11-класників, і для всіх інших учнів буде 25 травня. Карантин був двотижневий, нам трошки було важко, і 11-класники завершують трошки раніше. Навчальний матеріал навантаження йде на учнів, тому що ті, хто хочуть поступати, відповідно, вони мусять інтенсивно готуватися, бо після завершення навчального року вони йдуть на незалежне оцінювання, і той, хто хоче поступати, то мусить посилено працювати і в більшій мірі самостійно.